Організатором традиційних краєвих командних змагань юних майстрів малої ракетки виступила обласна дитячо-юнацька спортивна школа. В особисто командній першості за нагороди боролося 39 спортсменів у 13 командах. У комплексному заліку серед дівчат найкраще виступили тенісистки Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Срібло змагань дісталося вихованкам Заліщицької спортивної школи, бронзові нагороди у Збаращанок. Серед юнаків володарем кубку турніру стала команда Кременецької ДЮСШ. Другими були вихованці Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Третє місце за набраними очками в юних тенісистів з Бережан. Я займаюся цим видом спорту, тому що він такий, знаєте, без травм. Що все залежить тільки від тебе. Сміливість розвиваєш, що даєш, що не боїшся. Ще спритність. Попри хорошу результативність спортсменів на різного рівня змаганнях, на жаль, не все так безхмарно у настільному тенісі Тернопілля. Особливо дошкуляють фінансові труднощі. В обласній федерації з цього виду спорту причиною зменшення зацікавленості ним серед молоді називають слабку інфраструктуру. Багато жалується, що немає коштів. От, оце основна причина. Це все-таки дітям потрібно кошти виділяти. Не буде дітей, не буде далі громадян України. Міністерство фізичне виховання і спорту, молодіжної політики проводять інвентаризацію інвентаря, інших засобів, на які діти повинні займатися. І воно, по суті, теж відсутнє. Вже багато років ніхто на це гроші не виділяє. Нас на відділенні настільного тенісу рахується один теніс і стіл. Остальне допомогли купити батьки і різними своїми правдами, неправдами, щоб діти займалися. В області залишилось лише декілька районів, де місцеві ентузіасти намагаються самотужки розвивати цей вид спорту. Також, як зазначають фахівці, у тренерському складі нині бракує молодих наставників. Теніс, скажімо так, розвивається тільки в деяких місцях. Є якийсь прогрес, то більше їздить, в більшості за свій счет, тому що в державі бачимо, яка ситуація, грошей не вистачає, навіть на необхідне, не то, що говорити вже про спорт. Бачимо по олімпіадах все менше і менше медалей. Ну і на місці дівчаток також менше, ніж було раніше, хлопців також. Тобто і рівень нижчий. Однозначно це і матеріальні бази всіх практично зараз на іншому рівні, ніж були. Тому що все практично за рахунок батьків, плюс тренери. Кістяк і бажання дітей появляється тоді, коли є лідер, коли за ним дітки хочуть тягнутися. Щоб це українське в Тернополі провести, це практично нереально, тому що столи мають бути топові, один стіл коштує біля 25-30 тисяч. Плюс має бути місце, має бути все комп'ютеризовано, підготовлені судді. А наразі, якщо це Київ, хоча команда Тернополя приймає участь в Кубку України. Юрій Луговий, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.